Коли час має значення, на вагу золота кожна хвилина. Вагітну породіллю, якої під час пологів сталися ускладнення, терміново потрібно транспортувати з Рахова до Ужгорода. А це відстань понад 200 кілометрів. Нашими то дорогами. На прохання лікарів відгукнулася служба порятунку. Заради здоров'я вагітної з дитиною ДСНС підняли МІ-8. Спочатку каретою швидкої допомоги дівчину було транспортовано до міського стадіону міста Тячів. Там наші рятувальники облаштували вертолітний майданчик. Після того, як швидка доїхала до міського стадіону, її було транспортовано вже гелікоптером Мі-8 до обласного центру, до міста Ужгорода, і там вже передано до рук медичних працівників. Яке саме ускладнення отримала жінка, лікарі не говорять. Таємниця. Адже пологи у неї почалися передчасно. Медики запевняють, жінка народила. З нею все гаразд, як і з немовлям. Жінка була вчора в обід до нас доставлена. До нас особисто в роддом вона була доставлена каретою швидкої допомоги, тобто автомобільним транспортом, так скажемо. З певними проблемами звернулася. Надана допомога, то, що стосується жінки, в повному об'ємі. Зараз жінка почувається себе добре. Вона стан її стабільний, так само, як і дитинки. На жаль, поспілкуватися з породіллю не вийшло. Вона відпочиває після операції, а ми зі свого боку разом із службою порятунку бажаємо здоров'я їй та малюку. Вітаємо її з цим, бажаємо їй та малюку здоров'я перш за все і уникати всіляких надзвичайних ситуацій.